По-перше, такий забіг був проведений в прошлому році, але він проходив у вересні місяці. Я висловлюю велику подяку пану Рогову, який долучився в прошлому році до цих заходів. От. В цьому році ми трошки змінили формат цього забігу, розширили його. От. І в цьому році він вже одночасно буде розпочинатися о 10-й годині по всій нашій державі. От. І вирішили ми його проводити безпосередньо не в місті, щоб нікому не заважати, а в предмісті нашого города. І слово я